Героям слава! Друзі, ну, напевно, не варто мені зараз тут розказувати, чого ми тут збираємося і чого ми повинні їхати на Майдан. Ми знаємо, що самі головні події відбуваються у Києві. Ми їдемо, хто може, хто не може, тут збирається, і це правильно. Але від кожного із нас з вами, ті, які тут живуть, ті, які сьогодні зібралися, залежить те, що думає Одеса. На сьогоднішній день, на жаль, багато одеситів взагалі не вкурюють, що відбувається. Вони просто не розуміють. Дуже у багатьох сферах. От мені щойно підійшли і сказали, що там сьогодні проводили політінформацію манікюрші і так далі. Таких прикладів є дуже багато. Тому ми не можемо мовчати. Ми повинні донести це до одеситів, що робить Майдан. Там не бандерівці, там люди, які відстоюють нашу з вами, їхню також, ті, які навіть не звертають увагу, які не читають, не цікавляться. Але ті люди і їхню свободу відстоюють теж. Ця влада боїться нас, боїться кожного, але Янукович ще більше боїться Путіна. Тому зараз ми думаємо, от хто переможе, Путін там чи ми тут, в Україні? Чомусь мені здається, що все ж таки ми, правда? Ми сильний народ, ми могучий народ, і ми це докажемо обов'язково. В інтернеті постять дуже багато зараз інформації про якісь кровопролиття і так далі. Ми повинні зараз усі говорити про те, що чим нас більше буде там, чим нас більше буде тут, на кожному Майдані, тим менше буде бажання робити такі провокації. Янукович збирає ці мітинги, проплачені на сьогоднішній день, для того, щоб показати Європу.